Вітаю! І далі святковий випуск новин. Новорічного настрою вам бажають Марія Трибушенко та вся команда «Відкритого». Разом проведжаємо рік бика та зустрічаємо рік тигра. Ми підготували для вас незвичні сюжети. Буде цікаво. Приєднуйтесь! Рік тигра. 2022 принесе удачу тим, хто збалансує силу і ніжність, спокій і рішучість. Така інсайдерська інформація від самого символу, якого ми розшукали в Харкові. Чому взимку пахне мандаринами, а у фужери наливають шипуче шампанське? Відкритий дослідив непорушні традиції нового року. Свято на роботі. Історія тих, хто працює новорічної ночі. І про це та інше більш детально. Уже чутно останні кроки 2021-го, тож пригадаємо події року, що зникає за обрієм. Масова вакцинація, ковідна тисяча, велике будівництво та активна участь жителів області у соціальних проєктах, таких як «Обміняй каву на дерево» та «Біжу заради Аліси», затоплені поля та обвал набережної Дніпра. Протягом року журналісти «Відкритого» намагалися адекватно відтворювати картину життя на Дніпропетровщині та в Україні. Події 2021-го, що запам'яталося найбільше, збирала Альона Вєтрова. Пандемія коронавірусу і досі топова тема стрічок новин у світі. Зараз понад сотня держав, в тому числі Україна, протистоять новому штаму – Омікрон. І поки дослідники шукають ліки від хвороби, медики проводять масштабну вакцинальну кампанію. На Дніпропетровщині працюють як стаціонарні, так і мобільні пункти імунізації. Щепитися можна у лікарнях, на пошті та навіть залізничних вокзалах. По місту жительства багато очередей. Там треба 2 години стояти. А тут ми сподіваємося, що швидко. Аби сильніше заохотити людей, у грудні 2021-го дводозно вакцинованим українцям почали виплачувати так звану ковідну тисячу. Зараз її можна витратити лише через додаток «Дія» на культуру, мандри та спорт. Проте з 2022-го урядовці планують розширити перелік послуг. Тоді отримають гроші українці, у яких є зелений ковід-сертифікат, але немає «Дії». Я би ілі на книги потратила, може бути на лікарства, да, тому що... Есть в них необходимость. Ну и, может быть, даже на фитнес бы пошла. Але не пандемією одною. Непростим 2021 рік став і для фермерів. Навесні поля ранніх зернових, картоплі, кукурудзи, моркви просто потонули. За кілька днів випала місячна норма опадів. Аграрії зізнавалися, у травні раділи дощу як діти. Але вже у червні рясні опади викликали занепокоєння. В це поле десь тиждень техніка просто не зможе заїхати. В інших фермерів велика вода просто змила частину полів. От це все йшов один сплошний поток води. Зливи наробили лиха і в Дніпрі. В АНД районі через потужні опади підтопило понад півсотні будинків поблизу річки Гнилокиш. Рівень води на подвір'ях подекуди сягав 40 сантиметрів. Люди стали заручниками у власних оселях. З погреба кожен раз виносимо, заносимо консервацію, тому що, звиніть, води доходить до... колено. А частина набережної у Дніпрі через зливи просто обвалилася в річку. Відновила її лише 7 місяців по тому. Серед антирекордів 2021 року – лідируючі загальнонаціональні позиції області за кількістю смертельних ДТП. За 11 місяців в регіоні сталося понад 13,5 тисяч автотрощ, у яких загинули 242 людини. У нас перше – люди не знають правил дорожнього движення, второе – люди не виконують требування скоростного режиму. Шоком для журналістської спільноти і служби порятунку стала загибель у вересні прес-секретарки ДСНС області Дар'ї Гречищевої. Дівчина була у машині, що вибухнула на проспекті Богдана Хмельницького. Попрощатися з Дар'єю у день професійного свята рятувальників прийшли сотні людей – рідні, друзі, колеги. Дар'я була живчиком, я так їй скажу, такі джерела енергії, то жодного дня без нової ідеї. Даша була на зв'язку 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Тобто будь-якої миті, навіть глухої ночі, можна було уточнити в неї інформацію. Проте 2021-й запам'ятається не лише як рік випробувань. Він був багатим і на приємні події. Нарешті стартували будівництва аеропорту та водогону у Таромському, відкрили першу чергу південного обходу. А
ще в області ремонтували дороги, зводили амбулаторії, оновлювали лікарні, реконструювали школи, спортмайданчики та дитсадки. Інклюзивний дитячий садок з'явився і в Старих Кудаках. У групах просторі світлі ігрові, затишні спальні. На першому поверсі для найменших вихованців підлога з підігрівом. Подбали і про дітей з інвалідністю. На входах пандуси, для підйому на другий поверх – ліфт. Очень класний садик, прямо разноцветний, даже больше цветов, чем у радуги. Это сделано современно, это сделано удобно для детей. Такой садик – это действительно подарок для всех жителей села. А для родини Аліси Шевчик з Кривого Рогу подарунком долі стала перемога в розіграші від фармкомпанії. Вони виграли дороговартісний укол для лікування доньки. У дівчинки виявили рідкісне генетичне захворювання. Щоб вона мала шанс на здорове життя, були потрібні кілька мільйонів доларів. У травні до збору коштів долучилася вся Україна. Участь у флешмобі «Біжу заради Аліси» взяв і відкритий. Приєднався до цього флешмобу, аби ця дівчинка Аліса відчула усі радості життя. Щоб вона відчула усе те, що відчувають всі здорові люди. Яскраві й теплі спогади залишив і цьогорічний день міста. Кілька десятків медиків, які працюють у ковідних лікарнях Дніпра, отримали ключі від квартир. До житломасиву «Перемога 6», де мешкають майже 70 тисяч городян, запустили подовжений тролейбусний маршрут номер 12. На площі Героїв Майдану відбулася традиційна битва хурів, у якій взяла участь понад 1000 учасників. Вразив містян та гостей Дніпра і всеукраїнський фестиваль духових оркестрів на Січеславській набережній. Фантастичне, це дуже красиво, це прекрасно і дуже добре. А завершився День міста найбашнабнішим в світі світловим шоу. Лазерні квіти розквітли на 5 заводських трубах. Фейерверк, інсталяція, за якою спостерігали тисячі дніпрян, стала ще однією фішкою «Дніпровський свят». Тож нехай у 2002-му у вас буде якомога більше приємних миттєвостей і позитивних новин. Усе, що надихає і радує, дозволить почати новий рік із чистого аркуша. Нехай кожен напише на ньому свій сюжет, яскравий і незабутній. Альона Вєтрова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». За східним календарем 2022 рік чорного водяного тигра. Цього хижака вважають символом змін. Тож, за прогнозами астрологів, для багатьох 2022 буде ідеальним для оновлення життя. Аби так і сталося, журналісти «Відкритого» вирушили на пошуки смугастого символу і знайшли його в Харкові. Там, у місцевому екопарку, мешкають 6 тигрів – 2 амурських і 4 бенгальських. Зоокіпери, які щодня дбають про звірів, переконані, наступний рік принесе удачу тим, хто збалансує силу і ніжність, спокій і рішучість, прихильність і незалежність. Про вусатих і смугастих, яким пальця в пащу краще не класти, у наступному сюжеті. Абат! Да, Альба зараз буде їсти. Поки бенгальський тигр на прізвисько Абат збирається з думками, його сестра Альба користується нагодою. Хоча обід минув, вона не проти поласувати понад нормовою порцією. Так от буває. Да? Тигри мають до 500 смакових рецепторів і здатні відчувати солоний, гіркий та кислий смаки. У щоденному раціоні цих символів 2022-го – свіже м'ясо. У дикій природі тигр за раз споживає до 40 кілограмів, тут – до 10. Обід подають через спеціальний отвір. Це кормова труба спеціальна, щоб не без контакту для людей покормити животне, щоб не навредити ні животному, ні чоловіку. Кормимо тільки говядина, вона не жирна. Аж ось капітулює перед м'ясною спокусою Ябат. Бабасік, так лагідно його називає пані Ірина. Він впізнає її за голосом, ладний виконувати команди. Давай. І навіть ласує з рук. Та ця дружелюбність може бути ілюзорною, і краще цих смугастих киць не тестувати на ласкавість, радить кіперка. Адже їхня природа – хижість. Що стосується той же самий охорони своєї території, і якщо самка рядом, то це дуже агресивний звір. Тобто їх треба опасатися всіх. Тобто є і ручні, але
Когда они кушают, это совсем не ручной зверь. У дикій природі білі тигри наразі не водяться, а ще їх помилково вважають альбіносами. Та насправді вони із вродженою мутацією. Вивели їх ще у 70-х роках минулого століття. І буцім походять вони від одного самця на прізвисько Мохан. Произошла мутація, которая, в результаті якої пігмент, который вырабатывает красные, оранжевые, желтые цвета, не вырабатывается. Поэтому черные полосы у белых бенгальских тигров сохранились, у снежных они коричневые. Если вдруг появится такая шальная мысль побрить тигра, то вот если сбрить шерсть, вы увидите эти же полосы и на шкуре. Дворічні тигри-малюки-зайчик поки що не пересті. Однак вже незабаром на їхній сніжній шубі почнуть вимальовуватися темні смуги. Звірята допитливі і вже ставляться до людей без підозри. Перша мама була у них я. Я їх перша кормила, тобто приручала, приучала їх виходити на якісь звуки. За звичками тигри білі мало чим відрізняться від своїх помаранчевих побратимів амурських. Це рідкісний підвид, який занесений до Міжнародної червоної книги. У дикій природі зберіглося менше тисячі осіб. Ця амурська пара в екопарку вже 8 років. Хоча Банзай та Даліла мешкають у сусідніх вольєрах, вони – батьки десятка тигринят, які знайшли дім у різних зоосадах країни. Амурські тигри здебільшого гордовиті й невимушені і пожвавлюються тільки під час обіду. Апетит у них імператорський. Як і характер. На затилці у деяких тигрів можна дійсно побачити некий узор, який комусь нагадує іероглиф, обозначаючий імператора. Задні лапи тигра довші за передні. Це дозволяє хижакам стрибати на 10-метрову відстань. Хвіст – до метра завдовжки. Хижак розслаблений, якщо хвіст вільно звисає. Якщо ж жваво рухається – прояв агресії. Однак, коли звір ричить, це не завжди агресія, зазначають тигрознавці. Так він може симпатизувати чи дякувати, а можливо й бажати щасливого нового року. Побажай нашим глядачам щось в новий рік. Астрологи стверджують, у рік, вбраний в чорну руду смужку, варто налаштовуватися на зміни. 2022 буде насичений несподіванками, однак переважно з успішним результатом. Оскільки тигр володіє невичерпною енергією і здатен долати будь-які перешкоди, він сприятиме людям, які вміють ставити цілі і досягати їх. Тож будьте наполегливими, впевненими, непереможними. І нехай у вашому житті буде тигр, якому хочеться скоритися. Валентина Максимович, Роман Івашинов, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Новий рік сповнений магії та таємниць, а ще його важко уявити без запаху мандаринів, тарілки олів'є, келиху ігристого та святкової ялинки. Однак не завжди в українців на столі красувалися цитрусові, шампанське та салат з лікарською ковбасою. Так само, як і не завжди існувала традиція прикрашати вічнозелене дерево. Чому ялинка, а не, скажімо, береза? Чому взимку пахне не полуницею, а мандаринами? І чому саме шипуче шампанське традиційно розливають у фужери, коли годинник бонкає 12? Відповіді шукала Лада Донець. Ялинка як символ Нового року прийшла з Німеччини. Німецькі племена вважали ялинку священною, а ще вірили, що це дерево захищає житло від злих духів. Тоді ж з'явилася традиція прикрашати вічнозелені, здебільшого їжею. Так задобрювали злих духів та привертали добрих. Пізніше цей звичай з Німеччини перекочував і в інші держави. На наших теренах ялинку почали оздоблювати з 1700-го, після указу Петра І. До Російської імперії часто приїздили німецькі колоністи. Так, наприклад, у нас на території колишньої Катеринославської губернії мешкали німецькі колоністи Менаніти, скажімо. І, звісно ж, ця традиція поширювалася територією всієї Російської імперії. Ще один традиційний атрибут Нового року – цитрусові – з'явився у Китаї 1000 років тому. Тоді його вважали символом багатства, успіху, щастя та довголіття. Зараз же цей фрукт – усталена асоціація з Новим роком, ледь чи не в усьому світі. Мандарини. Завжди асоціюється тільки з мандаринами. Не знаю, це, мабуть, таке глибоке совєтське прошлое, яке залишилось в твоїх спогадах. Мабуть, це якийсь такий дань моді. А під Новий рік – мандаринки. Новогоднє настроєння, запах новогодній. До
До СРСР мандарини прибули в 60-ті. Тоді до Ленінграду, сучасного Санкт-Петербургу, вперше прийшов вантаж з ящиками, заповненими помаранчевими фруктами. Чому саме мандарини? Бо їх можна було більш-менш придбати у цей час. Якраз у Абхазії поспівали мандарини к Новому року, і вони з'являлися на прилавках магазинів. А історія найпопулярнішого новорічного салату бере початок наприкінці 19 століття. В одному з московських ресторанів кухар Люсьєн Олів'є вигадав фірмовий салат. Традиційного рецепту ніхто не знає й досі. З 50-х Олів'є готували вже не тільки в ресторанах, але й вдома. Щоправда, за спрощеною рецептурою. Продукти поступово замінювалися. Тобто рецептура, що була спочатку, вона концептуально відрізнялася від цієї рецептури, що є у нас класично. Звісно ж, Олів'є жодної ковбаси туди не клав, скажімо так. Там спочатку було м'ясо птиці, був, наприклад, язик, так. Проте, вважаючи відсутність цього, в радянські часи почали класти ковбасу. А от з напоїв найпопулярнішим для українців з часів радянщини стало шампанське. Символ Нового року, да, це дуже прикольно, гарно. Настрій такий, бульбашки. Підйом тонус такого класного, все супер, шампанське, да. Шампанське стало новорічним напоєм з 30-х років. Тоді уряд вирішив, люди мають бути більш тверезі на свята, тому і винайшли альтернативу горілці. З 1955 року у Києві виготовляли совєтське шампанське і позиціонували його як новорічний напій. Взагалі шампанське було популярним ще за Російської імперії, проте ось у радянські часи винайшли рецептуру так званого совєтського шампанського, яке виготовлялося більш швидкими темпами, ніж звичайно. А саме ось близько 25 діб було достатньо для того, щоб зробити таке шампанське. Тому воно було більш доступне, аніж те ж саме вино чи інші варіанти алкоголю. А таке меню на новорічний стіл, як оселедець під шубою, салат мімоза, бутерброди зі шпротами, нарізка з ковбаси та сиру, сформувалось за часів Брежнєва під впливом радянського дефіциту. Та впродовж років ці традиції живуть, бо люди пам'ятають дитинство і бережуть звичаї своїх батьків. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Та не всі святкують у колі рідних і друзів. Рятувальники, лікарі швидкої, поліціянти зазвичай працюють не просто у звичному режимі, а в посиленому. Водії громадського транспорту та таксисти виходять у нічну, а кухарі шинкують, печуть та накривають на святкові столи. Димиться клавіатура і під пальцями журналістів новинних сайтів. Медійники висвітлюють події в режимі реального часу. І з тими, для кого свято, то робоча зміна, спілкувалася наша Анастасія Вільхова. Обережно двері зачиняю. Наступна зупинка. Лікарня Меченкова. Гамір та веселощі, новорічна атмосфера та святковий настрій. Це мотивує виходити на роботу 31 грудня, каже водій Денис. Він 28 років працює на першому трамвайному маршруті Дніпра. І хоча чоловік – начальник напрямку, кермувати в новорічну ніч – то вже добра традиція. 1 января – так це завжди я на роботі, завжди, кожен буде, з року буде. А от у швидкій тільки на свято, то готуйся до навантаження. Для медиків новорічна ніч перетворюється на нескінченний потік роботи. Люди переїдають та перепивають, б'ються, калічаться фейерверками. Трапляється й чимало нещасних випадків, каже лікарка Олена Ткаліч. В день люди готуються, все спокійно, тобто викликають на ті виклики, які зазвичай. Після 12-ї, вже після першої ночі починаються, так сказати, виклики, розбиті якісь обличчя, п'яні, тобто різні бувають. Замість новорічного столу – карета швидкої. Так святкуватиме рік тигра Віктор Пальчинський. Чоловік працює фельдшером, ділиться. Найголовніше – врятувати життя чи надати невідкладну допомогу, а свято – потім. 31-го був виклик, хворий із набряком легень. І ми у хворого просиділи майже всю ніч з кисневою підтримкою. Мені дали виклик десь у 23:50, Новий рік я зустрів у кареті швидкої допомоги. Приїхали вже на виклик і просиділи майже до ранку. До
до ранку доведеться працювати новорічної ночі шеф-кухарю Максиму. Він має власне кафе. Тож для нього Новий рік, як для аграріїв, жнива. Та хоча з 31-го на перше навряд чи вдасться присісти, на душі буде тепло. Бо в залі, крім клієнтів, будуть рідні і друзі. Сім'я вся має тут теж буде за столом сидіти. От, і гості будуть. От, тобто у нас, от, скажімо, у нас цей Новий рік буде сімейний. Новий рік має збирати в родинному колі, переконаний Максим. А щоб робота йшла жваво, у чоловіка є три правила. В новогодню ніч, скажімо так, працювати не складно, головне – добре виспатися, хороша команда, от, ну і рідні, коли рядом. Без роботи в новорічну ніч не зостануться й журналісти. Зокрема, сайтовики відкритого під святковий відлік останніх секунд року, що минає, шукатимуть новини, аби ви були в курсі подій. Ну, це така цікава робота в тому плані, що одною рукою, грубо говоря, ти замішуєш салат, другою рукою ти відстежуєш новини, скролиш мишкою інтернет-страниці в пошуках цікавих матеріалів. Тож, якщо вам теж пощастить зустрічати свято на роботі, не засмучуйтесь. З цього приводу є давня приказка – як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Тож, з роботою у році 2022-му ви будете точно. А значить, у гаманці брязкотітиме. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Це лише одна з прикмет, якими оповиті новорічні свята. Одні вважають це забобонами і переконані – усе найкраще трапляється неочікувано і всупереч планам. Інші ж приміток дотримуються. Які новорічні прикмети існують та чи варто в них вірити – у наступному сюжеті. Як рік зустрінеш, так його і проведеш. У цьому переконана дніпрянка Аліна. Тому дівчина добре знається на прикметах і ритуалах. Тож до зустрічі Нового року готується. Напередодні дівчина завжди купує ялинкову іграшку з символом року, аби його задобрити, та розщедрюється на нову сукню, щоб багатько обновок було. В сам Новий рік також є таке стандартне обичай – це написати бажання свої, які хотілося б виконати в наступному році. Вот такая карта желаний. Сохраняю ее себе и потом наблюдаю в течение года, как мои цели достигаются, мечты осуществляются. И также на второй бумажке пишу все, что я хочу забыть, вычеркнуть из жизни и сжигаю ее. Аби бажане втілилося у наступному році, важливо правильно скласти список бажань, наголошують астрологи. Найсприятливіші для цього дні – 31 грудня та 6 січня. Я називаю це список цілей, тому що коли ти прописуєш свої цілі, ти просто обязан під кожною цілею писать, что тебе нужно для этого сделать. Для того, чтобы это сбылось, в первую очередь нужно писать реальные цели. За повір'ям, аби весь наступний рік був здоровим, у новорічну ніч треба поставити в центр столу апельсини. А тим, хто хоче у 2022-му зустріти свою долю, на ялинку варто повісити іграшку у формі серця. Що стосується примет для того, щоб привлечь фінанси в свою життя в наступному році, в новогоднюю ніч, на праздничний стіл, під скатерть, положити либо денежну купюру, либо монети. А от психолог Максим Рауцький до таких ритуалів ставиться скептично. У прикметах є сенс, якщо людина в них вірить. Спирайтесь, перш за все, на те, що за своє життя ви несете відповідальність особисто. Жоден ритуал, жодне закляття, жоден талісман все одно не надасть вам дійсної підтримки. Тобто тільки ви, тільки ваша мотивація, тільки ваша відповідальність, звіт перед собою – єдиний найсильніший талісман, оберіг і мотиватор. Тож вірити у прикмети чи ні – вирішувати вам. Проте єдине, у чому сходяться і астрологи, і психологи – треба не лише мріяти, а й діяти. Тоді все загадане в новорічну ніч справдиться. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». У різних народів різні прикмети та традиції. Ці розбіжності стосуються і прикрашання ялинки, і декорування столу, і навіть побажань. Та тотожними залишаються настрій і віра у краще. Як святкують у Америці, Франції та Німеччині, знає наша Вікторія Вахрушина.
У Сполучених Штатах Америки підготовка до новорічних свят розпочинається традиційно після Дня подяки. І вже з 1 грудня вітрини магазинів прикрашають яскравими декораціями. На вулицях облаштовують ковзанки. Новий рік святкується в Америці з меншим розмахом, аніж Різдво. Святкову ніч року американці відзначають зазвичай у колі друзів або в гостях. Кулінарних канонів – жодних. Обов'язковий тільки келих гристого. Перші американці, які емігрували сюди із Західної Європи, то вони принесли таку традицію, як індичка. От, це дуже типово для Дня подяки, і це типово для Нового року та Різдва. Індичка, так, картопля, от, і ще пиріг або з кабака, або з яблук. Ще одна новорічна традиція, які не змінюють у США – прикрашання будинків. У деяких штатах хазяї навіть змагаються, у кого святковіше вбраний будинок. У нас дуже люблять прикрашати домівки і витрачають на це великі кошти. Особливо у період ковіду люди зрозуміли, що їм необхідно це відчуття свята, і вони прикрашають домівки буквально від верху до низу. До зимових свят ретельно готуються й у Франції. Тут до дітей приходить не Дід Мороз, а дідок Пер Нуель у шубі, червоному ковпаку й дерев'яних черевиках. Пересувається він не на санях, а на ослику. Діти вірять, що Пер Нуель забирається через димохід і кладе їм гостинці у спеціальний чобіток. А от святкують французи в родинному колі, дарують один одному подарунки та готують вечерю із традиційними стравами. Спочатку це починається свято з розливання пуншу, всі п'ють пунш, розмовляють, такий шведський стіл, ніхто не сідає, а вже потім ввечері сідають за стіл, починають куштувати різні-різні наїдки. Це не так, як в Україні 12 страв, а тут іде 12 страв солодких. Тобто, коли вже закінчилася вечеря, то потім подають 12 страв, їх заносять діти. Масштабно щороку влаштовують свято і в Андорі, країною, що межує із Францією та Іспанією. Тут казковими ярмарками та шоу-програмами радують як місцевих, так і туристів. В кожному місті у нас проходять ярмарки в центральних, да, в областях. І також в столиці у нас велика ярмарка. Вот. І субота і воскресіння у нас шоу-програми. По центральній вулиці у нас йде шествие каких-то артистів, клоунів. А от напередодні свят подарунки слухняним дітям приносить Поліно з ніжками. Дядечко Піно, як його називають тамтешні, дарує радість і солодощі малечі Андори. В Рождество це поліно потрібно бити палками. Вот. І коли б'єш палками, діти водять хоровод, поють пісні, це поліно дає тобі подарунки із-під покривала. У Німеччині ж навпаки із розмахом святкують саме Новий рік. На центральній площі Дортмунда красується найвища ялинка Європи, яку зібрали з понад 1500 живих ялинок. Новорічний настрій мешканцям створюють великий ярмарок та салюти. Щоправда, коронавірус вніс свої корективи у святкування. Новий рік святкують дуже так. З фейерверками виходять люди на вулицю, з шампанським, сусіди зустрічаються, святкують. На жаль, минулого цього року такого не буде, бо заборонили в нас продаж фейерверків. Відкрите вітаю вас з новим 2022 роком. Нехай свята пройдуть вдало, а омріяні бажання неодмінно здійсняться. Піднесеного настрою вам бажають Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». До нового 2022 року палицею докинуте. Якщо якимось чином ви прогавили святковий підготовчий марафон, то не варто накручувати себе, мов гірлянду на ялинку. У нашому наступному сюжеті ми розкажемо, як хутко підготуватися до свята та вразити гостей і оригінальним подарунком, і смачними стравами. На швидкоруч збиралася Дар'я Пшенична. Дніпро у ритмі нового року. І чим ближче до свят, тим частішає пульс. А у тих, хто не встиг підготуватися, він взагалі зашкалює. Адже тепер часу на неквапливі роздуми щодо подарунків та меню немає. Треба діяти. Така ситуація не нова для Олександри. Дівчина не прихильниця причасної підготовки. Тому у арсеналі завжди має смачні, а головне – швидкі рецепти.
Есть такой набор блюд, которые срабатывают всегда. Всегда это очень вкусно, очень быстро. Не занимает много времени. У меня есть возможность и с гостями пообщаться, что быстренько приготовить. И вот это основное мясное блюдо. Это салат, это закуска и десерт. А обычно я начинаю готовить с основного мясного блюда. Это будет куриная грудка со шпинатом и беконом. Легкість цієї страви у тому, що вона майже не потребує зусиль, а на смак пальчики оближеш. Спочатку курину грудинку промиваємо водою, додаємо спеції за бажанням і ставимо у розігріту на 180 градусів духовку. Тим часом підготуємо решту інгредієнтів. Обсмажуємо бекон, можна взяти і звичайне сало. Паралельно протушуємо вершки зі шпинатом або ж іншою зеленню. Поки все готується, часу не гаємо. Пока готовится у нас курочка, мы можем заняться салатом, закуской и десертом. Сначала начнем с салата. У меня здесь листья салата, помидорки черри, огурец и листья шпината. Помідори та огірки нарізаємо, листя нариваємо, додаємо олії та солі. Салат готовий. Якраз настав час поглянути, як там наша основна страва. До курочки додаємо готовий бекон і шпинатно-вершковий соус. Для смаку можна натерти й сиру. Усе це назад до духовки ще на 10-15 хвилин. Цього часу вистачить, аби приготувати решту страв. На закуску у нас хлібці з сиром та рибою, а на десерт – згущені кульки. Зараз ми робимо десерт. Это будут сладкие шарики, мы туда добавим печенье, изюм, орешки, сгущенное молоко. Скатаем шарики и обваляем их в кокосовой стружке. Новорічний експрес-стіл готовий. На нього нашій господині Олександрі знадобилося 40 хвилин. Про страви подумали, а що робити з подарунками? Відповідь знає дніпрянка Юлія. Наверное, каждой женщине, хозяйке знакомо, что не успела что-то подготовить, не успела сделать какой-то подарок, вдруг гости на пороге спонтанно, неожиданно. И я хочу вам показать, что можно придумать из того, что всегда есть дома. Мы будем делать букеты из фруктов. Это и полезно, и интересно, и оригинально, и очень вкусно. Помимо фруктов нам нужны вот такие вот шпажки, пищевая пленка, досточка, нож. Деякі фрукти варто надрізати. Так їстівний букет стане апетитнішим, каже Юлія. Мы будем сейчас эти все фрукты нанизывать на шпажки. Вот такой фрукт, как яблоко, он будет неустойчив на одной шпажке, поэтому лучше сделать их три. Мы вот так вот протыкаем, но не полностью, чтобы здесь шпажка не вылезла. И получается у нас вот такое вот яблоко на ножке. Так ми зробимо з кожним фруктом. Розрізані фрукти завертаємо у харчову плівку. Тепер для букету все готове. Поєднуємо складові і знизу закріплюємо скотчем. Оформлюємо святковим папером і подарунок готовий. Їстівний букет не обов'язково робити саме з фруктів. Підійдуть також цукерки, овочі та навіть ковбаси. Якщо ж ви зовсім нічого не встигаєте, не переймайтесь. Новий рік буде щасливим, якщо дотриматись ось таких правил, кажуть дніпряни. Нужно придерживаться каких-то там критериев, там каких-то обрядов, там якобы там трусы какие-то надеть красным цветом, либо же брать через там элементарные деньги какие-то там хранить в кармане. Налаштувати свої думки на гарний настрій, на те, що буде все буде добре. Все. Смачно поїсти і забажати дуже багато добрих бажань. Відсвякувати добре зі своїми друзями або сім'єю. Все буде гаразд. Зустрічати рік блакитного водяного тигра треба в одязі небесного кольору. Мовляв, так щастя точно навідається до вашого дому. Але не варто сліпо дотримуватися традицій. 1 січня – гарна нагода справді почати все по-новому. Наприклад, звільнитися від стереотипів. Дар'я Пшениша, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Такими були святкові новини на цю годину. Залиште всі негаразди у році, що минає, а у рік прийдешній візьміть тільки приємні спогади. Якомога більше вам позитивних емоцій у 2022-му, а відкритий надалі працюватиме для вас. Більше інформації на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте в соціальних мережах та на YouTube. Щастя, віри, надії, будьте здорові та бережіть себе. Побачимось у тигрячому 2022-му.